Верховній Раді зараз відбувається те, що можна назвати великим злочином і великою роботою на користь мегакорупціонерів. Справа в тому, що весь цей цирк покликаний заради одного – не допустити розподілу грошей спецконфіскації. Тобто грошей Януковича, тих мільярдів Януковича, які були конфісковані в державний бюджет, але вже 2 місяці, як вони не розписані на статті, де ці гроші мусять реалізовуватися і де ці гроші мусять працювати на користь України, на розвиток України. Вже бюджетний комітет погодив законопроєкт щодо розподілу цих коштів. Нагадаю, мова йде про розподіл більше, ніж 30 мільярдів гривень. Це, в першу чергу, статті розвитку в оборонній сфері. Тобто, якщо це армія, це не проїдання, це озброєння. Це система будівництва доріг в Україні, це система розбудови сільської медицини в Україні, це облаштування україно-російського кордону та інше. Зрозуміло, що якщо зараз ми не проголосуємо, голосування буде перенесено на вересень. Зрозуміло, що в якісь там з днів цього вересня це таки буде проголосовано. Однак зауважу, а скільки залишиться часу до кінця року? Що це означає? А це означає, що держава просто не встигне ефективно використати ці гроші. Це означає, що ці гроші залишаться на рахунках. Це якраз і є план тих осіб, які зараз блокують розпис цих коштів. Бо якщо ці кошти залишаться в бюджеті невикористані, вони підуть на погашення зовнішніх зобов'язань держави України. Знаєте, коли Янукович легалізував свої корупційні мільярди, він йшов 2 шляхами. Він купував облігації внутрішньоукраїнські, які ми якраз арештували в Ощадбанку, які конфіскували в державний бюджет. А також купував єврооблігації України за кордоном. І от якраз ці єврооблігації в цьому році в великій кількості ми повинні гасити. В чому краса гри Януковича? В тому, що вони хочуть отримати в якості погашення єврооблігацій ті кошти, які у них конфіскували в Україні. Тобто це величезний ляпас, це величезний плювок на всіх цих борців в Україні, які намагалися конфіскувати ці гроші, щоб ці гроші пішли на розвиток України.